Jeden jest aktywistą polskiej komandy Energizer. W naszej komandzie blisko 15 człowiek. My aktywnie dołączamy się do aktywistej komandy kijowskiej. Та активно підтримуємо їхні заходи та акції. За наш час ми змогли багато чого досягти саме. Ми також долучилися до проєкту Quest, і що ми зробили? Ми протестували 5-6 пунктів в нашому Полтаві. І можемо сказати те, що всі пункти відповідають тим критеріям за наєднану якістю та певною кількістю інформації, яка надається підліткам під час проходження, тому що ми орієнтувалися саме на підлітків. Також можу сказати, що ми внесли близько 20 локацій до цієї карти, де підлітки активно проводять свій час. І підліток, який приїхав з областей, може вільно та швидко скоректувати свій маршрут. Найбільшим нашим досягненням я вважаю те, що саме з нашої команди підліток-активіст прийшов до складу координаційної ради з питань ВІЛ та туберкульозу при Полтавській облдержадміністрації. Це дало змогу нам те, що питання, які турбують підлітки, будуть висуватися на міському, обласному та вищому рівні. І вирішення цих питань буде обговорюватися так само з таким же самим підлітком. І це дає можливість дізнатися, як це питання і як це вирішення вплине відео в суспільство. Виходом з цього я хочу підкреслити те, що також дуже великим досягненням є те, що вперше в Полтаві буде проведення не інформаційні заняття, а виїзні. Буде проведено тестування в рамках профілактичних заходів саме в навчальних заходах. Передбачено це спільним трьохстороннім договором між Департаментом охорони здоров'я, Департаментом освіти і науки та облдержадміністрації. Це забезпечить покращення доступу до тестування, покращить знання і можливості саме вміння підлітків проходити тестування. А за участі саме наших активних підлітків та молоді під час проведення цих заходів, під час проведення профілактичних інформаційних заходів, саме дасть можливість побачити, що це актуально, що це легко, і в подальшому передбачаємо покращення мотивації інших також підлітків, котрі не приймали участь до візиту в пункти тестування на ВІЛ-інфекцію. З нашого досвіду можу сказати те, що ці виїзні заняття це є дуже ефективними, да? Тому що останнє таке виїзне заняття призвело до того, що більше 150 чоловік протестувалося. Да. І чому це питання є таким важливим? Тому що я вважаю, що підлітки є найбільш вразливішою групою в суспільстві для інфікування на ВІЛ. Саме через те, що ведуть, можливо, дехто рання тебе життя і зовсім зависячись про безпеку. Та можу підкреслити те, що майже жоден підліток не зможе з власної волі піти на тестування, тому що мають певні якісь страх та опасіння. Або, можливо, комусь соромно, або просто зовсім немає часу та мотивації. Тому ми створили так, що не підліток іде на тестування, а саме тестування приходить до підлітка. І хочу підкреслити те, що ми, підлітки, є небайдужими до нашого суспільства і наших підлітків зараз. І створюємо все те, щоб покращити для цього.